Меморандум про співпрацю у сферах впровадження інноваційних проєктів для населення підписали міський голова Руслан Марцінків та директор з розвитку корпоративного ринку мобільного оператора Євген Кражан. Після цього показали на екрані, як скористатися новою послугою. Потрібно відправити смс з відповідним кодом на номер 877 і впродовж 2 хвилин прийде підтвердження плати за проїзд. На рахунку повинно бути не менше 3 гривень. У нас ця платформа існувала. Тому розробка була виключно для того, щоб адаптувати цю послугу під потреби Івано-Франківська. Як я кажу, ми її користуємося для поповнення наших рахунків. Тому для нас проект був виключно для того, щоб це запустити, організувати і зробити таке підготовчі маркетингові дії. Франківки Наталі про нову послугу ще не чули. Проте кажуть, позитив у цьому є. Для молодих людей це, напевно, буде дуже добре, бо вони користуються мобільними операторами, швидше зорієнтуються в ситуації. А для людей, навіть якщо і не пенсіонерів, а такого середнього віку, це, напевно, треба добре розказати, показати, як це буде. Я думаю, що це вигідно, бо технології все ж таки йдуть вперед. І щоб не толкатися йти до шофера, якщо кондуктора, бо буває так, що немає кондуктора в тролейбусах, то час пік, я думаю, що це буде вигідно. Досвід СМС-квитка комунальне підприємство «Електроавтотранс» запозичило за кордоном. В майбутньому його вдосконалюватимуть. І ми неодноразово читаємо відгуки і коментарі про те, що буває дуже складно, особливо в години пік, та передавати кошти чи пройти 16-метровий тролейбус для того, щоб заплатити 2 там, чи 1 гривню. Зараз вона призначена для абонентів, передплатних абонентів «Київстару», але ми плануємо десь в найближчий час зробити її також і для контрактних абонентів. Нагадаємо, вчора розпочалась реєстрація на видачу транспортної картки, яка триватиме до 1 червня 2019 року. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, UA «Карпати».